Параграф 13. Корисні бактерії у тілі здорової людини живе від 300 до 1000 видів бактерій, загальна маса яких складає близько 1 кілограма, а чисельність клітин близько 10 квадрильйонів. Це в 10 разів більше, ніж кількість клітин, з яких складається тіло дорослої людини. За чисельністю переважають саме корисні бактерії. Їх частка становить до 70-80%. Решта припадає на умовно небезпечні бактерії. Корисні бактерії покращують травлення, забезпечують організм деякими необхідними речовинами, пригничують розвиток умовно небезпечних бактерій, навчають організм людини боротися з хвороботворними мікроорганізмами. Найвідомішими корисними бактеріями є біфідобактерії та молочно-кислі бактерії, їх найбільше у молочно-кислих продуктах. Кефірі, йогурті, ряжанці, кисляку. Молочнокислі бактерії можуть самостійно розвиватись у молоці, викликаючи його скисання, молочнокисле бродіння, біфідобактерії самі не. Зброджують молоко, їх у кисломолочні продукти вносять спеціально для того, щоб заселити ними кишечник людини. Інше джерело надходження корисних бактерій це різноманітні соління, квашені та мочені овочі та фрукти. Бактерії корисні не лише для здоров'я, а й у практичній діяльності людини. За допомогою корисних бактерій виготовляють молочнокислі продукти та соління, а також деякі ліки, кормові добавки для свійських тварин, препарати, які підвищують та відновлюють родючість ґрунтів. Бактерії використовують при обробці сировини у текстильній промисловості. Прадавні бактерії відіграли провідну роль. В утворенні корисних копалин, самородної сірки, болотни, залізної руди, нафти та газу. Особливе значення бактерії мають для переробки та використання різноманітних відходів. За їх допомогою здійснюється очищення стічних вод, а не розчинені органічні рештки переробляються на біогаз. Висновки бактерії для людини зазвичай дуже корисні, але за певних умов можуть бути надзвичайно небезпечними. Корисних бактерій набагато більше, ніж шкідливих. Особливо корисними для здоров'я людини є бактерії, які перешкоджають розвитку хвороботворних. Бактерії широко використовуються у практичній діяльності людини. Для допитливих пробіотики. Корисні бактерії, що захищають організм від шкідливих і додаються до продуктів харчування з метою лікування або профілактики захворювань, називають пробіотиками. На корисність молочно кислих бактерій їх здатність протидіяти шкідливим бактеріям та навіть Старінню організму першим звернув увагу наш видатний співвітчизник, професор Ілля Іліч Мечников. Це сталося у 1907 році більш ніж за три чверті століття до того, як з'явився термін пробіотик. Ілля Іліч Мечников, видатний зоолог, ембріолог, імунолог та мікробіолог. Лауреат Нобелівської премії з фізіології та медицини, один із засновників мікробіології та імунології, автор теорії імунітету, теорії походження багатоклітинності у тварин. Народився в Харківській губернії, закінчив Харківський університет, працював в Одеському університеті та інституті Пастера у Парижі, засновник Одеської бактеріологічної станції.